Зменшення рівня захворюваності на коронавірус відображається і на рівні заповнюваності лікарень. Ситуації, як восени, коли ще трохи і хворі могли б залишатися. У швидких зараз немає, говорить директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Опорні лікарні не завантажені. Та разом з цим кількість коронавірусних спецбригад поки не зменшують. Їх так само 30. Загалом кількість викликів по області з підозрою на ковід приблизно така ж, як і по місту. Насправді все так порівну, я не можу сказати, що десь це принципово, але кількість викликів близько 50, то може трохи менше, трохи більше, але близько 50 на добу. В Україні перший етап вакцинації від коронавірусу має стартувати вже цього місяця. Щеплення буде безкоштовним і добровільним, запевняють у МОЗ. Днями Міністерство охорони здоров'я отримало підтвердження щодо постачання в Україну 12 мільйонів доз вакцин для профілактики COVID-19. На першому етапі вакцинувати будуть тих, хто має вищий ризик інфікування або важкий перебіг коронавірусної хвороби. Отже, на першому етапі вакцинації, який входить близько 370 тисяч людей, вакцину отримують працівники мобільних бригад вакцинації, медичні працівники, лікарі та середній медичний персонал, які працюють в закладах охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на COVID-19, працівники лабораторії, які проводять лабораторні дослідження на COVID-19, працівники екстреної медичної допомоги, включаючи водіїв. На другому, третьому та четвертому етапі планують вакцинувати тих, хто входить до груп ризику за віком, станом здоров'я чи професією, наприклад, викладачі. Протягом поточного року планують охопити не менше половини населення – це 20 мільйонів людей. Усього державним бюджетом на 2021 рік передбачено майже 4 мільярди гривень на кампанію з вакцинації. Залучатимуть і гроші з інвестиційного банку. Уряд України офіційно отримав підтвердження від Європейського інвестиційного банку щодо виділення коштів у сумі 50 мільйонів євро, які будуть спрямовані на закупівлю вакцин, на закупівлю обладнання, яке необхідне для забезпечення холодового ланцюга при проведенні вакцинації, а також логістики. Тим часом задля того, аби дати суспільству відповіді на запитання щодо подолання пандемії COVID-19 та вакцинації, сьогодні розпочався всеукраїнський форум «Україна-30. Коронавірус. Виклики та відповіді», основним завданням якого є проведення діалогу влади та суспільства щодо боротьби із коронавірусом. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.